Ще раз привіт, брате Алексе. Щиро дякую тобі за цю чудову можливість поділитися своїм свідченням. І, як ти мене просив, я поділюся своїм свідченням. Перш за все, я дякую Богові за те, що Він такий добрий до мене, і Його любов триває вічно. І завдяки Божій любові я сьогодні тут свідчу. По-перше, дозвольте мені почати з мого дитинства. Моє дитинство не було таким добрим, як у моїх друзів. Річ у тім, що в мене є дві хвороби, я маю сказати хвороба в моєму житті. По-перше, я погано чую лівим вухом, а по-друге, я не можу нормально говорити, як інші люди, всі мої друзі говорять. Тож з цими двома фізичними вадами я дуже борюся. І навіть не це, у моєму класі мої друзі мене відкидали, вони наді мною насміхалися, що я погано чую, я не можу нормально говорити. У моєму класі мій вчитель також говорив мені стільки поганих слів, що я просто ні на що не здатний, ось що я відкидав. Знову ж таки, повертаючись до моєї родини, мій батько був п'яницею і через його пияцтво. Ми маємо багато труднощів у багатьох сферах – фінансово, фізично, емоційно, психологічно, ми багато переживаємо через обставини, в яких перебував мій батько. І навіть не це, у дитинстві. Я не хотів, щоб наставала неділя. Причина в тому, що коли настає неділя, мій батько приходить додому і починає сваритися. Пітер бив нас, як ніби хто, мою маму, братів і сестер та все таке. Тому ми не хотіли, щоб наставала неділя в наше дитинство. У таких ситуаціях я народився і виріс. Був час, коли у нас навіть не було їжі. Навіть одягу, який можна носити. Ми просто були без нічого. Моя родина була дуже бідною через обставини мого батька, і ви знаєте, навіть зараз немає, але ті, чиї батьки чи, можливо, в родині є батьки чи матері, страждають від фінансово, економічно, емоційно, соціально. У моїй сім'ї було так багато обставин, через які ми часто проходимо, і це було моє дитинство. Що стосується мого життя з денною природою, то в моєму житті сталося так багато трагічних інцидентів. Було більше дискримінації, більше глузувань у моєму житті. І я пам'ятаю, що у 2007 році Бог був таким добрим до мене, що через мою соціальну, фізичну слабкість, фізичну хворобу я зміг нормально говорити, хоча й не міг нормально чути, це було у 2007 році. Це було під час пробудження, яке я відвідував. І тоді, знаєте, у той час я був такий втрачений, знаєте, емоційно, фізично, психологічно, у всьому я був такий втрачений. Але потім, знаєте, Бог згадав мене. З небуття Він перетворив мене і дав мені зцілення в моєму житті, що я міг нормально чути, я міг нормально говорити. І зараз це свідчення Бога, яке свідчить про те, що я можу нормально говорити. І з того дня, коли Бог зцілив мене, я вирішив слідувати за Ісусом. І тоді, в тому році, я прийняв Христа як свого Господа і Спасителя. Але потім, знаєте, з роками, коли я ставав старшим день за днем, сталося стільки трагічних інцидентів, що мій батько все ще був у тих самих умовах. Моя сім'я ставала дедалі більш різнобічною, знаєте, майже вся моя родина схильна забувати про Бога, що, гаразд, Бог існує. А потім я був один, боровся, знаєте, намагався дати їм зрозуміти, що, гаразд, є Бог для нашої родини, для нашого життя. Такі були ситуації. І тоді, знаєте, навіть у моєму підлітковому житті, коли я навчався в школі,
старших класах у багатьох випадках знову траплялися ті самі речі, відмови, знаєте, дискримінація, невдоволення. І тоді я не розумію. У той момент були часи, знаєте, я навіть сумнівався в собі, своїй статі, типу, добре, чи я, знаєте, я навіть сумнівався у своїй статі. І потім, навіть не це, знаєте, я навіть запитував Бога. Я став скептично ставитися до того, що в якийсь момент я навіть не вірив у Бога, в існування Бога. І, знаєте, коли я ставав старшим, знаєте, хоча я ставав більш скептичним через своє оточення, речі, які відбувалися в моєму житті, знову ж таки, Бог був настільки добрим до мене, що Він перетворив мене, на кращу людину. Це було у 2012 році. Я пам'ятаю, як прокинувся з хворобою, і це було наприкінці року, я мало не помер, і я помер приблизно за годину. І знаєте, коли я прийшов до тями, мене оточували люди, вони називали мене на ім'я, а потім подумали, що я мертвий. І тоді, знаєте, але потім, знаєте, Бог дав мені нове життя в тому році, у 2012 році, і завдяки цьому новому життю, ось я сьогодні, що Господь такий добрий до мене. І знову ж таки один випадок, що стався в моєму житті, це те, що у 2011 році. Знаєте, стався такий ганебний трагічний інцидент, що мене сексуально насильно вчинили. Мене притискало, моя рука, моя нога були перев'язані, роу. Я не міг захистити себе, бо я вже був зв'язаний з цією людиною. І це був хлопець, якого я не вважаю братом, і я не очікував, що він зробить зі мною такі погані речі. Але потім, знаєте, світ просто перевернувся з ніг на голову в той момент, і це було вночі, знаєте. Я заснув раніше тієї ночі, і посеред ночі мені стало якось холодно, і коли я прийшов до тями через свою свідомість, коли я прокинувся, знаєте, все моє тіло, моя рука, моя нога були міцно стягнуті мотузкою, тому я не міг захиститися. І тому в таких ситуаціях, знаєте, ця людина сексуально знущалася надо мною. Тож після цього інциденту мій світ також перевернувся з ніг на голову. Я став більш скептичним, знаєте, і потім я скаржився Богові, запитував Бога, чому він дозволив мені траплятися таким речам у моїй родині. І тоді, знаєте, перш ніж це сталося, знаєте, я була якимось чином щаслива, знаєте, дякувала Богові за те, що він дав мені щастя в моєму житті, бо, я ніколи, знаєте, не мала щасливої родини з тих пір, як моя родина, знаєте, як я вже казала раніше, моя родина була зовсім нехорошою. Тож, знаєте, я зіткнулася з такою кількістю трагічних випадків, тому, я дуже хочу бути щасливою, і тоді я дуже хочу бути, знаєте, знайти надію і бути в своєму житті. А потім, перш ніж стався цей інцидент, у моєму серці якимось чином з'явилися бджоли, з'явилася надія, у моєму житті також було світло. Але після цього цей інцидент і інцидент сексуального насильства, знаєте, світ став для мене темнішим, і я втратила свою, вся моя надія була втрачена. Мій звір, який був у моєму серці, зник, і він став марнославством. Я думала, що для мене все марнославство. І навіть не це, знаєте, це впливає на мене, на мою психіку, фізично, емоційно. І потім щоночі, знаєте, я лягала спати, плачучи, як ніби щось на світі, це мене переслідує. І потім, через цю причину, це навіть дуже довго впливало на моє навчання. Але потім, знаєте, лише потім, через кілька років після того інциденту, я зрозуміла, що Бог такий добрий до мене. І тоді, знаєте, я позитивно ставлюся до цього, що Бог вів мене, знаєте, ці інциденти сталися зі мною, що, гаразд, я змогла засвідчити Його ім'я. І знаєте, був час, коли, знаєте, я не пробачила цій людині, і тоді я планувала помститися. Тоді
Бог любить, коли ми говоримо про кохання, знаєте, кохання – це невимовні слова, ми не можемо його описати. Тож це кохання, знаєте, ця Божа любов змінила мене, і Він так мене любив, що, знаєте, в кінці, знаєте, я почала прощати йому. Я почала прощати йому. І тоді, коли я прощаю цій людині, моя надія, мій спокій, моє щастя знову приходять у моє життя. І з того дня, коли я прощаю цій людині, знаєте, все мене змінило. Бог перетворив мене з нікого на когось, і навіть у моєму навчанні, навіть у моїй кар'єрі, знаєте, було більше благословень, більше щастя. І знову ж таки, одна річ, яку я хочу підкреслити, це те, що, знаєте, Бог був таким добрим до мене, що коли я здобував ступінь бакалавра, знаєте, на 3-му семестрі того дня у нас також мали бути презентації. А потім у мене не було грошей, щоб піти на мій ярмарок таксі. У мене не було грошей, щоб вступити до коледжу. Тож, за долею, за вірою, оскільки нам потрібні гроші, щоб вступити до коледжу на, знаєте, ярмарок таксі, але в мене немає жодної рупії в руці. А потім, перш ніж настав наступний, я готую свої презентації, знаєте. Я намагаюся якнайкраще, знаєте, докладаю всіх зусиль, готуючи також свої презентації. Але потім я зрозумів, що в мене немає грошей. Тож, з вірою, я просто молюся Богу. Я готую свою презентацію. Я спав тієї ночі, а потім прокидаюся того ж дня. Я знав, що в мене немає грошей, тому я просто молюся Богу, стаю на коліна, щоб Бог відчинив мені двері. З вірою я виїжджаю з дому, а потім живу всі, і потім, знаєте, був таким добрим до мене, що один з моїх молодших, з цього приводу, один з моїх молодших, він був у його предметній комбінації, а тоді моїм предметною комбінацією був Сем. Тож я часто допомагав йому з нотатками. Того ж ранку він сказав мені, і я нічого не пам'ятав, що він одразу позичив мені 500 рупій, а потім він сказав мені: молися, брате, за той попередній місяць, коли я позич у тебе 500 рупій. Тож, коли він позичив мені ці гроші, знаєте, я просто плакав від радості. З того ранку я молюся Богу, щоб у мене не було грошей, і якщо я не з'являвся на тих презентаціях, це було частиною наших, знаєте, навчальних днів. Отже, я хочу сказати, що, знаєте, в моєму житті сталося так багато речей. Багато трагічних інцидентів також сталося. Але потім Бог був таким добрим до мене, що зцілив мої, знаєте, мої фізичні слабкості. Він відкрив моє вухо. Він звільнив мій язик, і потім, знаєте, він дав мені нове життя, щоб я був повністю таким, але потім він дав мені нове життя, щоб сьогодні я міг, знаєте, свідчити про ім'я Бога. Стільки речей є, якими можна поділитися, але потім, я хочу коротко засвідчити, що Бог такий добрий до мене. Тож, зі свого свідчення, я просто хочу поділитися цим, знаєте, люди тут, ми були глядачами тут, знаєте, ви можете втратити свою надію, або, можливо, у вашому житті може не бути бджіл, можливо, також щастя. Ви можете проходити через різні труднощі у ваших сім'ях через ваші родини, знаєте, як і в моїх ситуаціях. Ваші батьки або, можливо, хтось із ваших братів і сестер може бути людиною з близькими стосунками. Я знаю життєві ситуації, але я хочу сказати вам, не здавайтеся в Бога. Вірте, майте віру в Бога і не втрачайте надії на нього. І навіть не це, я також хочу закликати вас, знаєте, так само, як ви знаєте, що зі мною сталося сексуальне насильство, знаєте, в наші дні сексуальне насильство трапляється навіть не з дівчатами, а й з жінками. Воно також трапляється, знаєте, і з чоловіками. Тож, знаєте, навіть не з чоловіками, але кожен, хто стикався з такими ситуаціями, може втратити надію на Бога в цей момент, але я хочу закликати вас до цього і закликати вас не втрачати віри в Бога. Ви знаєте, що Бог справді існує, і хоча, як ви знаєте, у всіх цих ситуаціях мій розум став дуже скептичним.
Чим більше я ставлюся до скептизму, тим більше, знаєте, зі мною траплялося поганих речей, а потім, знаєте, коли я усвідомив, що, гаразд, мені потрібно шукати Бога, і тоді, коли я шукав Бога, я відкрив Божу любов, і тоді, справді, Він змінив мене. Тож з цим коротким свідченням майте віру в Бога, не втрачайте надії, а потім вірте в Бога, і тоді ви знаєте, що ваше життя зміниться. Щиро дякую, Алексе, і дякую всім глядачам. Дякую.